Відремонтовану вулицю Вокзальну офіційно відкрили у Кропивницькому. Капітальний ремонт дороги зробили вперше за 17 років. На все це витратили понад 70 мільйонів гривень. Тут зроблена велика робота, вартість якої майже 28 мільйонів гривень. Це підземна частина, повністю замінена магістраль водопостачання, водовідведення. Це надважливо, вже дорога не буде піддаватися різним розриттям для виконання тих чи інших, чи то регламентних, чи то ремонтних, аварійних робіт підземної частини інженерних магістралей. На відкритті презентували 10 нових автобусів, які курсуватимуть у віддалені мікрорайони міста. Це Стара Балашівка, Никанорівка, Кущівка та Салгані Піски. Наступного року на вулиці Вокзальній планують відремонтувати тротуарну частину з велодоріжками. Також в обласному центрі оновили частину вулиці Чернишевського та провулок Алтайський, що в мікрорайоні Кущівки. Зробили заїзд з мікрорайону Кущівка і з центру міста можна добратися, а також зараз проєктується дорога з Бобринецького шляху. І це вже буде закольцований рух, і піде громадський транспорт. Цією дорогою підуть автобуси середнього класу в міськості, а з Бобринецького шляху піде дорога вже розширена, вже стандартна для великої міськості громадського транспорту. Тут були рови і все. Як ми перейшли в 74-му році сюди жити, то не було дороги. Задоволений всім. Тільки щоб автобус був. Матеюсь, щоб автобус був, щоб ми вже на старості могли їздити в город. Курсувати щонайменше два нових автобуси по відремонтованій дорозі розпочнуть уже через місяць. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На дистанційному навчанні з початку вересня знаходиться 5 закладів освіти на Кіровоградщині. Про це розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. В одній зі шкіл виявили групове захворювання коронавірусом. Це 3 учні та 1 працівник закладу. З 1 вересня вже зареєстровано 6 учнів і 3 вчителі, які відвідують і працюють у закладах освіти. Звичайно, введені карантинно-обмежувальні заходи. Також на карантині з 1 вересня був один дитячий дошкільний заклад, один дитячий садочок. Реконструкція приймальних відділень двох лікарень Кіровоградщини, закупівля шкільних автобусів та створення комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Кропивницький». За такі питання голосували депутати обласної ради 8-го скликання на 6-й сесії. Розпочали засідання із погодження кандидатур директорів освітніх медичних закладів. Зокрема, директором Центрально-українського наукового ліцею-інтернату призначили Анатолія Короткова, а директоркою комунального підприємства «Кіровоградфармація», що забезпечує жителів області інсуліном, вакцинами і прекурсорами, Жанну Стручковську. За 55 рішення прийнято. Вітаю, Жанна Борисовна. Потім обранці взялися погоджувати зміни до інвестиційної програми «Дніпро-Кіровоград» на 2021 рік. Відзвітувати на трибуну вийшов очільник водоканалу Роман Ілик. Із залу до нього звернулася депутатка. Оце хочу вас запитати. Ви знаєте, що робиться, наприклад, в Олександрії, на території Олександрії, в вашому підпорядкуванні, в вашому господарстві? Ну, таке селище Олександрійське там є. Ви знаєте, що там сталося? Що дивитися так? Чи знаєте, чи ні? А що це значить було? Ну що це значить було, яке сьогодні немає? За словами директора Дніпро-Кіровоград Романа Ілика, тривали ремонтні роботи в селищі Олександрійському увесь тиждень. І з'явитися вода у кранах має вже завтра. Аварійна ситуація сталася минулого тижня, вівторок, в середу. В середу ми вивели водовід з роботи, скинули з нього воду, скидували воду до вихідних. На вихідних виготовили бандаж. На цьому тижні, позавчора, тобто в середу, було закінчено всі аварійно-ремонтні роботи. Протягом вчорашнього дня набирався водовід водою для того, щоб забезпечити селище водою. Станом на сьогодні водовід ще набирається. До сьогодні до вечора або до завтра до ранку він буде введений в роботу під тиском і завтра буде в людей вода.
Після депутати залучили кошти обласного бюджету для завершення ремонту приймальних відділень у двох медзакладах. 2 200 000 гривень направлять в центральні міські лікарні Олександрії, ще 750 тисяч гривень – обласні лікарні. Також погодили закупити шкільні автобуси для Маловисківської та Первозванівської громад на 1 240 000 гривень. Щодо приймального відділення. На приймальне відділення обласної лікарні запропоновано виділити 750 тисяч гривень за рахунок коштів, які ми закумулювали на так званому ковідному фонді. Ці кошти дадуть можливість ввести в експлуатацію першу чергу і таким чином розпочати функціонування нового приймального відділення в обласній лікарні, що дуже потрібно, оскільки ми на порозі коронавірусу, а приміщень в старому корпусі приймального відділення недостатньо. Створити комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Кропивницький» – таке рішення ухвалили на сесії. Відтак, депутати обласної ради звернулися до Кабміну щодо погодження цього рішення, а також клопотали про виділення коштів з держбюджету на добудову злітно-посадкової смуги. Без створення комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Кропивницький» всі наші намагання будуть доведені до одного, що окремо буде розвиватися Державна льотна академія, окремо буде розвиватися авіаційна компанія «Ургал», а в місті Кропивницькому не буде аеропорту, який здатний прийняти наших студентів, які навчаються в медичному університеті, або візит на агроекспо, або взагалі візит якоїсь делегації, або просто переліт до іншого обласного центру. Ось така позиція. Всього на шостому засіданні сесії, що тривало майже 4 години, депутати обласної ради розглянули 45 питань. Серед яких ще декілька звернень до президента, Кабміну і Верховної Ради. З приводу незростання тарифів на комунальні послуги та збільшення пенсій у 2021 році. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Більш задоволеними якістю життя стали кропивничани в порівнянні з 2020 роком. Про це свідчить щорічне українське муніципальне опитування Міжнародного республіканського інституту. Загальний індекс якості виміряних послуг у Кропивницькому складає 3,1 із 5. Значно задоволені містяни стали комунальними послугами, якістю доріг, спортивними закладами та доступністю для людей з інвалідністю. А от показник якості послуг у школах, закладах культури і транспортної інфраструктури навпаки погіршились. Відтак Кропивницький зайняв середню сходинку по рівню життя серед усіх обласних центрів країни. Найкраще живеться вінничанам, а найгіршу оцінку 2,7 заробив Херсон. Довічну стипендію від Кабміну отримуватиме праведник народів світу Володимир Чорновол. Такий подарунок житель Косівки Приютівської громади отримав з нагоди свого 100-річного ювілею. Проте не лише довголіттям славен цей чоловік, а й милосердям. Він народився у роки Голодомору. Родину у 30-му розкуркулили, а у 33-му голод забрав маму. У 14 років залишився сиротою, тож добре знає, як важлива підтримка і допомога. У 1936 році я поступив у Бердичівський педтехнікум. І мені поступився, дуже поміг єврей. Він мені життя постановив таким, яким я прожив. Добрі люди неодноразово давали прихисток бідному студенту, а згодом вчителю. Та найчастіше – саме євреї. А у роки Другої світової війни Володимир вже сам рятує від смерті єврея, ризикуючи власним життям. Згадує, після поранення у 42-му році він повертався з Житомирщини на рідну Кіровоградщину. За селом Торчок зустрів льотчика-єврея Григорія Ланцмана. Його літак збили німці. Прихисток на деякий час знайшов на околиці окупованого села, але вимушений був тікати. Прибіг, зняв картуза, я так загнувся, мені в очі подивився. І нічого не каже. І став, а я теж йшов, я не зупинився. І він став іти за мною. Оце після подивився. Так і подивився, якісь сірі очі, трохи смуглявий. Ти хто такий, кажу? Гриша! Хто така швидка? Мені Гриша. Кажу, будеш по-нашому греч. Забудь, що ти Гриша.
Так він нарік свого нового друга Грицем Коваленком. Згодом, вже у рідному селі родини Чорноволів, у Водяному, йому зробили документи, наче на заміну втрачених. Коли виникали підозри, говорили, що Гриць не єврей, а циган. Так порятунок переріс у дружбу на все життя, хоч і жили за сотні кілометрів один від одного. Навіть долі у чоловіків схожі. У мене сім'я – троє дочок і син. І у Гриця – троє дочок і син. І син – останній, і в мене останній син, а перші три дочки. І тільки в нього від трьох жінок, а в мене від одної. Саме з меншою донькою Наталією живе зараз сторічний ювіляр. Приїздить до батька і Тамара. Секрет довголіття, він каже, що ангел йому всю життя допомагає, це в нього перший секрет. Другий, він ніколи в нас не переїдав. Він норма, всю життя норма, чуть-чуть, скільки треба, так і до сих пор їсть. Він і зараз хорошо любить м'ясо, немає нічого такого особливого. Але ну, таке здоров'я, такі гени, таке. Ну, не курив по молодості і кинув, не пив ніколи. Не, ну, такий образ життя в нього. Все життя Володимир Чорновол присвятив вчительству. Значну його частину – саме Косівській школі. Родина у селі оселилася у 1966-му. Році. Певний час був директором закладу. За порятунок єврея під час Голокосту отримав від Ізраїльського інституту катастрофи і героїзму Яд Вашем звання «Праведник народів світу». І навіть був серед почесних гостей на святкуванні 50-річчя Ізраїлю. Зараз чоловік дивиться телевізор, слідкує за політичними подіями в Україні та світі. А от кросвордів вже не розгадує. І газет, на жаль, не читає. Говорить, шрифт замалий. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Святковий ярмарок «Смакфест» пройшов у Кропивницькому. Організували його в рамках відзначення 267-ї річниці заснування міста. На ньому 35 місцевих виробників представили свою продукцію. Це сири, м'ясні і ковбасні вироби, фрукти та мед. А ми варимо сир з коров'ячого та козиного молока, біля 20 видів. Різної витримки, від молодого до витриманого, від твердого до м'якого. Пряні сири, ну в нас розмаїття сиру, ми це любимо, варимо п'ятий рік. 100% цільне молочко, із консервантів тільки сіль, трави, перці, все. В основному я брала мед, таке медовуху такого. Що сьогодні купили, розкажіть? Сир, брі і якийсь теж з плесню коров'ячий. Вісімнадцятого вересня погоду формуватиме активний атмосферний фронт з заходу. Очікуються дощі, у супроводі гроз, вдень подекуди значні опади. Вітер південний з переходом у північно-західний 7-12 метрів на секунду. Вдень шквал до 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 15 до 20 градусів тепла, вночі плюс 10-15 градусів. У Кропивницькому в день 17-19 градусів вище нуля, вночі 12-14 тепла.